Новини продовжують загальнонаціональний марафон. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», «СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Мої вітання. 10 хвилин тому у Харкові пролунала серія потужних вибухів. Про це повідомила наша кореспондентка Марія Малевська. В ці хвилини в регіоні триває повітряна тривога, тож залишайтеся в укриттях. Через підрив росіянами Каховської ГЕС 6 людей загинули, ще 10 поранені. Серед них 3 поліцейських та 2 рятувальників. Це уточнені дані озвучив представник ДСНС Віктор Вітовецький. Національна поліція також повідомляє, 35 людей досі вважаються зниклими безвісти. З них 7 дітей. Йдеться про підконтрольну Україні територію. Підтопленими залишаються 32 населені пункти на звільненому правобережжі Херсонщини та 14 на окупованому лівобережжі, де людей росіяни кинули на призволяще. Підтоплення є і на Миколаївщині, 31 населений пункт. Але вода поступово починає відходити. На Херсонщині територія підтоплення зменшилася вдвічі. На сьогоднішній день, враховуючи зниження рівня води, нами, по-перше, відпрацьовані всі заявки, їх було понад 1000. І, в принципі, ті локації, які були ризикові, туди потрапили або представники ДСНС, або інших служб. Кожен рейс рятувальників до затоплених районів небезпечний. 7 червня під час порятунку людей загинуло 2 волонтерів. Один родом з Херсона, другий приїхав з іншого міста. Тіла загиблих досі шукають. Продовжить Ольга Читайло. Це останнє відео з телефону Володимира Кавуліча. Боєць добровольчого формування територіальної громади Феміда за позивним «Кабан» загинув 7 червня. Разом із побратимом Олександром Бараніком – Югом. Їхній човен перевернувся, коли прямував евакуйовувати людей у Херсоні. Це відео за кілька хвилин до загибелі він скинув своєму тестю, командиру ДФТГ Едуарду Леонову. Це затоплено навколо будинки, по дахи затоплені. І це крик кабана. Ми готові. Ми готові! У 14.38 ось мене пропущений дзвіночок, 14.35 він мені поскидав відео. І в 14.53, 7 червня, зник зв'язок з телефоном. А ще за кілька хвилин він дізнався, що Юг і Кабан загинули. Мій зять Кабанчик з перших днів війни, в 14-му році він пішов добровольцем, воював під Донецьким аеропортом. Олександр Баранік – корінний херсонець. Юг – це дуже досвідчений моряк. Йому за пару тижнів мало 65 виповнитися. Та він старший, його теж він хотів змобілізуватися. Але оскільки у військо за віком не брали, пішов у добровольче формування територіальної громади з перших же днів після звільнення міста. Всю окупацію пережив у Херсоні, як і його побратим з позивним «Інженер». Він єдиний вижив. Мені пощастило. Човен перевернуло, хлопці пішли, а я лишився. Каже, це був не перший їхній рейс. Цим шляхом пропливали раніше. Прямували на острів, найбільш затоплений і небезпечний район, який росіяни постійно обстрілюють. Ділянка під залізничним мостом особливо підступна, перепад глибин. Дуже потужна течія, яка і затягнула чоловіків. Це було 30 секунд. 30 секунд від того моменту, як зупинився двигун, і пів секунди на те, щоб човен перевернувся. Я по діжках попробував постукати, щоб почути відгук, але ні. Тіла загиблих з допомогою дронів тепер шукають побратими. Групи з нашої роти, які займаються аеророзвідкою, виконують польоти вдоль берегової лінії, яку максимально можна задіти, з цілею обнаружити хоча б тіла парні. Поїздки ні к чому не провели, але вони і продовжуються. Це все відбувається під постійними обстрілами. Дрон запускаємо, заважає, треба працюють, сигнал втраплюємо і вертаємо назад дрон, так як ми можемо втратити дрон. Ну, робимо все можливе, щоб знайти наших побратимів, і я думаю, ми їх знайдемо. Евакуація з підтоплених ділянок правого берега практично завершилась. Хлопці тепер човнами частіше доставляють необхідні речі та їжу для тих, хто не захотів залишати свої навіть затоплені будинки. А таких багато. Добровольці просять пам'ятати, якою ціною даються ці рейси. З Херсонщини Ольга Читайло та Сергій Марченко, «Факти СІТІВІ» марафон. Єдині новини.
І нові повідомлення з Харкова. За попередньою інформацією, там окупанти вгатили з реактивної артилерії по селищу Циркуни у передмісті Харкова. У поліції закликають містян не залишати укриттів. Масштаби руйнувань та інформацію про постраждалих з'ясовують. Після серії трагічних новин – добрі вісті з фронту. Наші воїни звільнили село Благодатне на півдні Донеччини. Це межа із Запорізькою областю. Про це перше повідомила 68-ма єгерська бригада імені Олекси Довбуша. Згодом інформацію підтвердили в командуванні сухопутних військ. Окупанти пручалися до останнього, але не витримали натиску. Українським бійцям вдалося взяти в полон російських військових. Отримана від них інформація допоможе в подальшому звільненні української землі. На розтрощеній будівлі єгерів встановили український прапор. Виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це найприємніше відчуття. Україна переможе. Україна понад усе. По всій Україні вже обстежено близько 63 тисяч бомбосховищ. Про це повідомили рятувальники. Трохи більше 9% виявилися зачиненими, ще майже чверть – взагалі непридатними до використання. Зокрема, у столиці вже перевірили понад 4,5 тисячі укриттів. Замок на дверях висів лише у половини відсотка від загальної кількості, а от захаращених і розбитих сховищ – більше третини. Від початку Великої війни росіяни в Україні обстріляли понад 3 тисячі шкіл. Більше як 2,5 сотні закладів росіяни перетворили на руїни. Тож наші діти втрачають шанс на якісну освіту. Аби якомога більше школярів могли повернутися до навчання у свої класи, дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ разом з Євросоюзом відбудовують навчальні заклади у постраждалих районах. А також облаштовують укриття, щоб захистити дітей від ракетних атак. Сучасне бомбосховище отримав і ліцей у Немішаєвому на Київщині. Всередині все облаштовано так, аби дітям було затишно, комфортно, а головне – безпечно. Останній дзвоник, урочиста лінійка на майданчику перед школою, в коридорах дитячі голоси і сміх. Про торішню окупацію селища Немішаєва на Київщині тут нагадують лише зірки на стінах, замальовані сліди від куль. Директорка ліцею пригадує, як у найстрашніші дні в підвалі закладу ховалися майже 500 людей. Хтось виїжджав, хтось підходив. Були люди з Блиставиці, з Гостомеля, з Бучі, з Кичеєва, були з пораненнями, були маленькі діти з роддому, яким тільки 3 дні було, були старенькі бабусі. 5 ворожих прильотів зруйнували вікна, дах і стелю в їдальні. Майже одразу після звільнення селища розпочали відбудову ліцею. Допомогу запропонував дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ разом з Європейським Союзом. У школі облаштували комфортне і безпечне укриття. Розпочалися роботи ЮНІСЕФ в серпні місяці минулого року, 22-го, і в грудні місяці ми зайшли у гарний, сучасний, відремонтований підвал. Дев'ятикласниця Таїсія пригадує, як під час окупації разом з батьками 2 тижні провела в тоді ще необлаштованому бетонному укритті власної школи. І як сірий, холодний підвал перетворився на комфортний і безпечний простір. В першу ніч пішла до підвалу, ми спали 3 дні на землі в пилюці. Як я його бачила вперше і зараз, я дуже щаслива, що там так вийшло і що діти тепер будуть вчитись і пересижувати тривогу. Граються, лежать. Розмальовані стіни, ігровий куточок для розваг. Кімнати з партами, дошки і комфортабельні меблі для навчання. Для уроків простір розділили і у кожного класу своє місце. А ще генератор і зарядна станція для світла і тепла. Неонова підсвітка, оце взагалі, це так круто виглядає і це взагалі неочікувано було. Там є місце для навчання, до нас приходять вчителі. Коли час для уроків, а коли перерви, ми можемо займатися своїми справами, там робити все, що нам заманеться. Спускатися в укриття вже не стрес. Тут тепло, зручно і безпечно. Ми без паніки спускаємося в укриття. У нас добре обладнаний підвал, і ми намагаємося тримати спокій. За безпеку дітей спокійні і батьки. Більш спокійніше, коли моя дитина перебуває у школі у бомбосховищі. Тобто, все зроблено максимально для комфорту дітей. ЮНІСЕФ разом з Європейським Союзом відбудовує пошкоджені війною навчальні заклади і облаштовує укриття, щоб усі діти могли безпечно відвідувати школу, спілкуватися.
Це створює відчуття нормальності. Так, війна триває, але водночас у багатьох містах в Україні діти повертаються до шкіл. Дуже важливо, щоб у них був налагоджений процес навчання. Зокрема, щоб вони мали укриття, де можуть сховатися у разі повітряної тривоги. Важливо, щоб вони йшли до школи та продовжували навчання. Важливо ще спілкуватися з дітьми про їхній емоційний стан, пояснювати правила безпеки під час війни. Тож за підтримки ЮНІСЕФ у ліцеї Немішаєва облаштували перший інформаційний простір з безпеки. Уроки минають у грі. Сучасний дизайн, велике приміщення, і діти туди з задоволенням біжать після уроків для розвантажень. До вересня ЮНІСЕФ планує відбудувати 80 шкіл і дитсадків, тож понад 50 тисяч дітей у новому навчальному році повернуться до навчання. Кожна дитина заслуговує мати право на освіту. І що швидше ми зможемо повернути всіх українських дітей до навчання, то краще буде для майбутнього покоління українців. Вероніка Бойко, Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини. Підірвавши Каховську ГЕС, росіяни завдали страшного болю не лише людям, а й тваринам. На очах у людей гинули їхні улюбленці, а на очах у тварин гинули господарі. І справжні наслідки ми побачимо лише, коли зійде вода. Із перших же днів волонтери кинулися рятувати не тільки людей, а й тварин. По кілька діб на човнах шукали собак, котів, визволяли їх з дахів і з води. А тепер про тих, хто вижив, подбають. Притулки по всій країні приймають врятованих тварин, а людей закликають прихистити тих, хто втратив господаря. Вони здолали сотні кілометрів і провели у воді до сотні годин. Є! Це нам! Вони плачуть за своїми домівками і господарями. Але цим тваринам пощастило. Їх врятували. І тепер вони роз'їхалися всією Україною. Їх виловлювали з води, тварини тонули, тонули люди на очах у людей, тонули тварини на очах у людей, і це просто жах. 60 собак та котів привезли до київського притулку «Патрон Пеццентр» на ВДНГ. Він ще будується, але заради порятунку чотирилапих відкрився раніше. Ось цих двох знайшли дуже наляканими. Вони ховалися в кожному кутку. Це тваринки, які дуже стресують, вони к нам приїхали першими і вже трохи краще. А це під номером 5 мама з 5 цуценятами. Усіх дістали з води. Це Жуля і її малеча, вони такі буйні і гарні. От Жулю виловили з води. Із води і ці цуценята, що з їхньою мамою, на жаль, невідомо. По стану шерсті прям видно, що вони були у воді довго. Вона як злиплася у солі. Усіх тварин одразу оглядають ветеринари, чіпують, вакцинують, лікують. Ми вже його трошки промили, заклали мазь туди, тому вже трошки краще виглядає, ніж спочатку. Окрім ветлікарів, тут десятки волонтерів, які допомагають просто так. Оля робить усе, що скажуть. Показує своїх фаворитів. І він в мене взяв і почав гризти мої перчатки. Я зрозуміла, що він полюбляє якийсь латекс. І пішла, принесла йому, вон, бачите, таку іграшка одна, друга. Тварини тут не назавжди відбудують карантин, підлікуються і будуть готові йти в нові родини. Українці вже обривають телефони і бронюють їх. Але в пріоритеті будуть господарі, які впізнають своїх чотирилапих. Для цього зроблять фотосесію кожному, світлини викладуть на сайт або сторінку у Фейсбук. Ми вже відзняли декілька тварин, які приїхали 2 доби по тому. А зараз знову будуть приходити фотографи і разом з зоопсихологом робити фотографії. Більше 30 хвостатих з Херсона прихистив і черкаський комунальний притулок. Це собачка, наприклад, в нього загинули власники, і він зараз там. Це, коротше, мать-героїня в нас. Вона цуцика при воді спасла одного свого цуцика в зубах. Не знаю, скільки в неї було цуценят, але вдалося врятувати їй тільки одного. А це зооволонтерка Жанна вигулює пса, який вижив дивом. У нього порізані всі 4 лапи, тому що він 2 суток балансував на тоненькому тросику. Коротше, трос такий, як мій палець. Він дуже жалобно звав на допомогу, плакав, і аж поки його дістали. Жанна і Олена – волонтерки громадської організації «Друг». Евакуювали 23 котів і собак. Ночували в полі, рятували тварин у паузах між обстрілами окупантів. Якраз коли ми були на воді, рятували кицьку, ламали там дах, почався дуже сильний обстріл. Це було страшно. Нині врятовані оговтуються від стресу, звикають до притулку і повідка, і всі чекають на своїх господарів.
Так, у нас навіть тут там залишилися туди. Я вже замурчав, я не знаю, як його можна тепер не забрати. У мене і так є двоє котиків, і я вирішила, що взяти ще одного. Це вже буде не проблема. А ще є Миколаїв, Дніпро, Львів, Івано-Франківськ. Хвостаті переселенці тепер повсюди. Тож цікавтеся на місцях, хто і чим може допомогти. Оксана Михайлова та Ірина Цимбал, «Факти ICTV». Єдині новини. Наразі це все, але марафон «Єдині новини» триває, тож наступний випуск уже за 15 хвилин. Тож побачимось.